Сьогодні ми робимо ось такий макіяж, дуже ніжний, дуже гарний. Він може бути як святковим, так і просто на день, як вечірній, так і просто на день. Мене звати Оленка, і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Якщо ви ще не підписані на цей канал, підписуйтесь, ставте лайк і поїхали! Сьогодні буде такий макіяж, який не потребує багато якоїсь такої чіткості, я так надіюсь. Тому для новачків, для початківців, думаю, це буде хороший варіант. Якщо вам потрібен якийсь такий святковий макіяж, або яскравий, вечірній. І додам ще трошки консилеру. Десь, поки він закріплюється, ще трошки брови намалюємо форму. У мене вчора був epic fail. Можу вам розповісти про те, що коли ти використовуєш новий гаджет і ти його використовуєш тільки вдруге, то не треба думати про те, що ти вже майстер. Бо вчора я тримером собі отут якби хотіла брови трохи форму зробити і випадково збрила частину з брови і вій. Ото так. Дуже весело. Я просто спочатку випадково так заділа вії, і потім від того, що я злякалася, я отак сіпнулась. Я собі трохи збрила лишнього в районі брови. І тепер можемо цей консилер отак по краям, не займаючи серединку, розблендувати. Таким чином у нас максимально буде перекриття прищиків або якихось частин, які ви хочете приховати. Тобто не потрібно повністю так розблендовувати по всій площині, тільки по контуру. Ось такий BB-крем Burrito сьогодні будемо використовувати. Це корейська косметика. Мені вона дуже подобається, вона відносно така недорога. Він підходить на проблемну шкіру, він без якихось віддушок або ароматизаторів, що зачасту можуть бути шкідливими. Також дає трохи такий блиск і, в принципі, захищає ще й від сонця, тобто ніби як SPF-крем в одному флаконі. Є веганським продуктом і у мене колір 21 Light Beige, тобто світло-бежевий. Він спочатку, коли його наносите, трохи такий сірить, але потім, коли ви його розблендуєте, або там пальцями якось розітрете, він якби цей колір, він якби зблендовується, і оцього сірого його вже якби не видно. Машини їздять під вікном, мішають мені записувати відео. Бачите, він повністю от якось зблендовується, підлаштовується під колір шкіри. Трохи дає такого сяєння. Іноді люди купляють дорогі якісь крема, щоб таке добитись. Тут воно якось саме собою є. Давайте перейдемо до очей зразу. Спочатку будемо наносити базовий колір, як завжди. Це ось такий світло-коричневий, не розпурхуючи бажано, бо ну, все-таки тут є мікап в складі і краще не вдихати. Тому тако, при такими хлопуючими рухами наносимо на всю-всю-всю повіку, в складочку і таку навіть вверх, тобто не бійтесь розтягувати отак ці тіні всюди. Це як таке підготовче полотно для тіні. Ось таку плоску. І зразу ж таки починаємо наносити акцентний колір. Це ось такий, він, не знаю, як він називається, пронатний.
чи якийсь такий винний колір. Потрошки беремо, наносимо на кісточку і починаємо отак наносити отак сюди. Можемо не боятися, що це якось нерівно. В цьому, в принципі, і суть. Що тут не треба, щоб це було якось супер рівно. Я вам покажу, чому потім. Тобто наносимо отак, формуємо ніби оцю лінію стрілки. Замальовуємо цей весь кутик. Тут з'єднуємо нижню повіку і верхню, тобто, щоб тут не було ніякого пробілу. Не боїмось заходити так далеко ними. Можемо зразу так намітити свою стрілку, де ми будемо це робити. Найкраще, коли ви накладаєте тіні, трохи відсувати дзеркало від вас і от дивитися рівно, коли ви накладаєте. Тобто, зазвичай, коли ви закриваєте око, вам все одно воно не так видно, викривляється картинка. Коли ви дивитесь на себе рівно, ви бачите, куди вам треба ще додавати тих тіней. Так можемо в складочку ніби як протягнути ці тіні. Як я казала в попередньому відео, можете не боятися, якщо ви проводите візуально отак стрілку і тут проводите лінію брови, то оцей весь кутик ви можете фактично замальовувати, розтушовувати, і нічого страшного не буде, бо форма буде просто витягувати. Тобто ми беремо так, розтушовуємо оці границю оцих тіней, бачите, робимо їх такими м'якими. І поки що залишаємо так, як є. І далі я візьму такий більш рожевий колір. Насправді він навіть не рожевий, це така пильна ружа, отакий. І наносимо от сюди в зону внутрішнього кутика. Отут оця серединка, вона має залишитись незафарбованою взагалі. І отут в оцій складочці ми з'єднуємо оцих два кольори, буквально їх змішуємо в цій складочці. Але при цьому, бачите, серединка залишається абсолютно пуста. Тому і далі, щоб додати трохи ще теплоти, я додам ось такий майже як, не знаю, жовто-помаранчевий колір. Зараз він сфокусується. Фокусуйся. Ось такий помаранчевий колір. Він на камері світліший, але в житті він такий більш до жовтого. І ніби як по границі оцих тіней, отак трошки поверху буквально нанесу, щоб дати такий легенький такий відтінок теплого кольору. І вже наскільки змінюється, наскільки стає більш глибоким погляд і взагалі таким цікавішим. Ось такі тіні беремо. З однієї сторони тут біла підводка, з іншої такі рожеві блискітки. І мені здається, що от саме вони будуть краще тут. Вони такі дуже блискучі, вони мають таку дуже водну основу, скажімо так. Через те їх можна тут нанести і потім
розтушувати. І вони дуже довго тримаються. Ну, прям дуже довго. Але, звичайно, коли ви їх розтушовуєте, вони менше дають блиску. Легенький виходить блиск. Якщо хочете ще більше яскравості, можете зверху додати або зразу додати якихось таких, може, якісь голографічних схожих, такими з явними блискітками. Трошки пройтись оцією блендуючою кісточкою, ніби як трошки-трошки буквально пару таких кружалок зробити, щоб максимально зблендувати якісь гострі кути. По нижній повіці ми теж проходимо. Якщо ви хочете залишити от такий варіант, коли у вас такі більш димчаті тіні, тобто оця лінія, вона йде така розмита і нечітка, можете залишити так. Є ще один варіант, коли ми можемо зробити більш чітку лінію. Для цього я беру ватний тампон, беру міцелярну воду, в мене біодерма. Ми додаємо трохи її на цей тампон, нам потрібно, щоб була тут пряма лінія. І далі, акуратно тільки, можна отак в два рази, і так, щоб у вас не зняло всю тональну основу тут, ми беремо, отак прикладаємо, робимо оцю лінію, як ми хочемо зробити стрілку, ми отак приміряємося, я отак хочу. І ми просто намагаємося раз і провести її. І бачите, у нас, звичайно, тут трохи стирається, ми дофарбуємо, але бачите, лінія стає рівною, ніби ви робите це по трафарету. І так само підправимо тут. Тобто ставлю і ось рівна лінія. Якщо десь ви відчуваєте, що все-таки зняли, можете додати трохи тональної основи зверху. Я візьму маленьку таку пальчикову кісточку і додам як експеримент. Взагалі сюди можна просто якихось таких блискіток. А ви знаєте, не буду псувати оцей такий класичний вигляд спокійний, бо я хотіла такі жовті блискітки, не буду. Візьму просто бежевий такий шампань колір з блискітками, ближче до рожевого. Ой, навіть дуже забагато трохи в нього. І такого нанесу буквально на оцей кутик. Чи страшно, якщо ви беріть більшу кісточку і просто так зблендовуйте. Беремо ще каял. Ось такий катріс. Чим каял відрізняється від просто чорного олівця? Він має насичений чорний вугільний такий колір, і його можна наносити на внутрішню частину ока. Повіки, верніше. І ми беремо так, як можна це на початку робити, але я забула. Це ми робимо вигляд, що не знали. І промальовуємо верхню частину водної лінії. Якщо десь так само потрапило, як я, нічого страшного, просто зверху додайте трошки тих тіней, які ви думаєте, що вони стерлися. Я додам блискітку саме тут. Звичайно, гарно, якщо ви оці бокові вії так гарно промалюєте, витягнете, якщо є ще й туш з ефектом подовження. Тут не бачу. Так, якщо ви собі десь попали тушу, не треба розтирати пальцем, зразу дайте йому висохнути і потім ось цю кісточку для брови просто зчистити. І бачите, нічого нема. І
далі додаю трошки бронзера. Роблю це ось так, щоб не додавати багато. Так, коли його менше, то легше контролювати, скільки саме ви хочете його нанести, ніж коли зразу на шкіру. Хоча можна і так, якщо ви, ну, впевнені в тому, що ви гарно розблендуєте і все буде ок, то можна і зразу на шкіру. Беремо, трошки додаємо кольору. Тепер зробимо губи. Губи можемо робити тут як блискучі, так і матові. Мені здається, буде гарно і так, і так. Блиск від буржуа. У нього така кулька зверху, він має безпечний склад, і мені подобаються кольори, які в мене є три. Якщо вам цікаво, я прикріплю відео, де я роблю огляд на ці блиски. Додамо трохи пудри на центр обличчя в основному. Тільки на центр, тому що в принципі, цей природній блиск і блиск від BB-крема буде як хайлайтер. Все, наш макіяж готовий. Мені він дуже сильно подобається. Тобто він такий і вечірній, але при цьому дуже ніжний. Тобто, в принципі, святковий макіяж. Ви можете його підсилити блискітками, які будуть ще яскравішими. І це буде вже повноцінний вечірній макіяж. А можете залишити ось так, в такому ніжному варіанті, який буде хорошим і на день. Давайте подивимося на результат ближче. Ось такий макіяж вийшов сьогодні. Надіюсь, вам було цікаво фарбуватись разом зі мною. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, коментувати і продовжувати дивитись мої відео. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось в наступних відео. Бувайте!